До Львівського відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що до них доставили 18-річну дівчину, яку невідома особа облила хімічною речовиною, при тому спричинивши їй опіки обличчя, грудей та лівого стегна. Загальна площина опечених тканей десь близько 5%. На місце одразу виїхала слідча оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що дівчину невідома особа викликала на пасовище, зв'язала її, облила хімічною речовиною, яка дуже схожа на кислоту, і після цього втекла з місця події. За словами потерпілої, зловмисник був у темному одязі і балаклаві, проте вона впізнала у нападникові рідного батька. Більше того, в процесі спілкування з правоохоронцями дівчина сказала, що протягом останніх 7 років чоловік регулярно вчиняв над нею сексуальне насильство. Наразі ця інформація перевіряється.